Сьогодні у Виноградові відбулося засідання комісії з питань законності регламенту депутатської етики, де розглянули всього одне питання, а саме звернення жителя міста щодо перевищення службових повноважень депутатки міської ради. Проте на засідання жінка не з'явилася, начебто за станом здоров'я. На порядку денному у нас єдине питання – це розгляд звернення скарги громадянина Ковач Михайла Михайловича. Пан Михайло у своїй скарзі стверджує, що одна з депутатів Виноградівської територіальної громади постійно різними способами намагається перешкодити майну виноградівця. За його словами, такі дії відбуваються систематично. Прошу вжити відповідні заходи щодо депутата Виноградівської ОТГ Сідеї Ліси Миколаївни, оскільки дана особа неодноразово, навмисно приносить мені шкоду з особистих мотивів, наголошуючи на те, що я як виборець і моя сім'я не віддали на її користь свій голос і принижує мою гідність, а саме – постійно під час запланованого і незапланованого грейдерування, тицикаючи пальцем водієві грейдера на мій будинок, аби той лише біля мого будинку згрібав якомога більшу частину вуличного настилу, чим постійно вигрібає траншею і нагрібає валуни грязі біля мого будинку, все це робиться у її присутності, оскільки вона особисто контролює роботу грейдера, їдучи попереду чи ззаду спецтехніки на власному автомобілі. Чоловік розповідає, що постійна увага депутатки до нього та його родини пояснюється тим, що вони не віддали свої голоси на виборах. Та чи дає це жінці право, м'яко кажучи, знущатися з родини Ковачів, чоловік не розуміє. На ці питання ні подружжя, ні всі присутні відповіді так і не отримали. Вона не вживає ніяких заходів, аби підтримати. Ми вже у віці, нам 82 роки, розумієте, ми не можемо вже фізично ото все так робити, як положено. Вона ще нам вредить. Спеціально мотивуючи, кажу, тим, що вона, ми за неї не голосували. Я за неї не буду і всіх буду просити, аби за неї лише не голосували. Бо така депутатка, як вона, не повинна бути на тому місці. Проте це вже далеко не перший випадок зловживання депутатським мандатом даною особою. Працівники одної з шкіл і повідомили мені наступне, що вона разом з таким громадянином ТОВ, по-моєму, якщо я не вживаю, прийшли в одну школу і почали перевіряти, значить, як готують обіди. І саме основне, що під час перевірки цього обіду вони почали перевіряти в вчителів сумки. Я звернувся до цього чоловіка. Кажу, ви надасте ці відомості, які ви мені зараз говорите. Ну, я не хочу, бо тому що починають мені погрожувати звільненням. Але такі факти є, і то підтверджено то, що вона приходить в школу і починає тероризувати працівників школи. У соціальних мережах слів взагалі не добирає. Люди скаржаться, що там до них жінка звертається зневажливо, постійно погрожує та переконана, що така поведінка цілком припустима для неї. Під час спілкування в Фейсбуці вона дозволяє собі різними словами ображати людей, нецензурними словами і так далі. Ну, я хочу звернути іще увагу на те, що була із Юром Неймитом була така ситуація, як вона себе поводила. Тобто на кінець треба дати цій особі правову оцінку і притягнути до відповідальності. В будь-яких незрозумілих випадках поспішає жінка звертатися за захистом своїх інтересів до правоохоронних органів, при цьому нехтуючи правами та законними інтересами інших людей. Під коментарями, якщо Ліса Миколаївна комусь поставила, дзвонила і погрожувала. Я вам навіть поясню, чого люди бояться. Бо Ліса Миколаївна відповідь подає заяву поліцію. Не на опознаваних ситуаціях. Вона провокує людину і потім подає заяву поліцію. Як ви це пояснити? Я думаю, ніяк. Заслухавши жителів громади, комісія не визнала дії депутатки такими, що порушують право етичної поведінки депутата міської ради. Визнати дії та поведінку депутата Сідеї Ліси Миколаївної, викладені у зверненні скарзі такими, що порушують правила етичної поведінки депутата міської ради, передбачені Кодексом етики Виноградівської міської ради. Члени комісії, голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Проте, чи мають право окремі депутати настільки перевищувати свої повноваження, чинити беззаконня та свавілля стосовно простих людей, питання залишається відкритим.